порядок розірвання шлюбу залежить від того, чи має подружжя неповнолітніх дітей. Якщо чоловік з дружиною не мають дітей, або якщо діти повнолітні, вони можуть розірвати шлюб у РАЦІ, подавши відповідну заяву. Якщо заяву не буде відкликано протягом одного місяця, шлюб розривається. У випадку ж, коли подружжя має дитину, то розірвати такий шлюб можливо лише через суд. Порядок розірвання шлюбу залежить від того, чи дає згоду другий з подружжя на розлучення. Якщо і чоловік, і жінка погоджуються на розірвання шлюбу, вони можуть подати до суду спільну заяву, до якої необхідно долучити письмовий договір. У договорі прописується питання щодо того, з ким проживатиме дитина, як саме той з батьків, хто проживатиме окремо, забезпечуватиме належні умови життя дитини, а також його участь у вихованні дитини. Окрім того, до суду необхідно подати нотаріально посвідчений договір про розмір аліментів, який буде сплачувати другий з батьків. Якщо ж згоди про розірвання шлюбу між подружжям не досягнуто, необхідно подавати позов про розірвання шлюбу. Будь-які письмові договори у цьому випадку підписувати не потрібно. Під час розгляду справи суд може, але не обов'язково, надати строк для примирення до 6 місяців та лише після цього розірвати шлюб. Не можна розірвати шлюб під час вагітності дружини, а також протягом одного року після народження дитини, навіть якщо позов буде подано до виникнення вагітності, а також в разі смерті дитини. Виняток, коли один із подружжів вчинив протиправну поведінку щодо другого з подружжя або ж дитини, яка містить ознаки злочину. Доказом цього може бути не лише обвинувальний вирок стосовно кривдника, але й будь-які інші докази, які підтверджують протиправну поведінку. Наприклад, звернення з заявою про злочин до поліції, медичні документи щодо зняття побоїв тощо. До досягнення дитиною одного року шлюб також можна розірвати, якщо інша особа визнає себе батьком дитини та подасть про це відповідну заяву. А також, якщо чоловік оспорить своє батьківство в суді. Разом з розірванням шлюбу суд також може вирішити питання щодо місця проживання дитини, визначити розмір аліментів, а також провести поділ спільного майна подружжя. Проте такі вимоги можуть бути заявлені як до, так і після розірвання шлюбу, без обмеження строку.